Щоб виживати, треба крутитися. Абзац розпочав корисний експеримент. Наша нелінива Надя Рогозіна вже цілий місяць випробовує на собі методи додаткового заробітку. Вона песика вигулювала, чужу квартиру задарма прибирала, заробила аж 146 гривень. Сьогодні ми продовжуємо. Залишки кави ми зазвичай викидаємо у смітник. І даремно ліпше ось у таку форму для випікання. Чому? Надя Рогозіна навчить. Вмієте готувати? Сьогодні я навчу вас, як на цьому заробити. Не дружите з ножами кастрюлями, але колись малювали. Від сьогодні сотня зайвих гривень щодня у вашому гаманці. Це Дмитро, успішний столичний рекламщик. Але зарплати, як і всім нині, йому не вистачає. І він придумав, як у вільний від роботи час заробляти більше. Хендмейдом почав займатися год назад, десь, тому що, ну, зараз будемо відкривати, час найлегше. Тепер він робить магніти на холодильник. І бізнес набирає обертів. Хендмейд у мене зараз, в принципі, вже конкурує з рекламою, як основною від діяльності. Перший виріб Дмитро продав за 150 гривень і був просто ошелешений таким успіхом. Як зараз в кризу купують? Ви знаєте, удивительно, ну да. Я думаю, что это, опять же, свойственно нашему менталитету, что мы своих не бросаем, мы своих поддерживаем. Все геть просто. Основа для магнітів – фанерні листки. Їх Дмитро купує в магазині і розпилює на шматочки. Далі наносить малюнок. Більшість візерунків геть прості. Розкрию секрет. Якщо не вмієте малювати самі, перемальовуйте з картинок. Це просто і швидко. Розмальовану основу треба покрити лаком, а позаду прикріпити шматок магнітної стрічки. Її, до речі, можна купити в будівельному супермаркеті або через інтернет. Ну, от, собственно, і все. О, клас, дивіться, абзац. Тепер продажі. У Дмитра своя сторінка у соцмережах. Там море фотографій магнітів. Але більше прибутку зазвичай на виставках хендмейдів. Я поїхала з Дмитром, аби перевірити, як це відбувається. Так, спасибо большое. Приходи ще. Один день і 8 магнітів, як вітром здуло. І це, каже Дмитро, ще мало. Бувають виставки, коли він не несе додому жодного. В цілому хлопець заробляє на улюбленій справі до кількох тисяч на місяць. А це Євгенія. У неї інше прибуткове хобі. Ми будемо робити імбирні медові пряники, розписувати їх. Взагалі-то Євгенія успішний юрист, а пряники так, задоволення. Рецепт знайшла в інтернеті, а малювати по них навчилася на спеціальних курсах. Хоча, скажу чесно, я спробувала, це зовсім не складно. Кілька годин задоволення і грошики у гаманці. Ну, я не можу сказати, що ми живемо за рахунок цих грошей, але я зазвичай я їх витрачаю на своїх діточок. Я йду купую їм якісь цукерки, іграшки. Ну, тобто, то приємний додатковий такий собі затраточок маленький. За кожен пряник 12 гривень, з них десь 4 – прибуток. Звісно, що один ніхто не купує, тож на кожній партії жінка запросто заробляє 50-100 гривень. Перші були замовники мої подружки. Вони побачили, їм дуже сподобалося. На Христину замовили до себе, потім їхні знайомі замовили. Ну і сарафанне радіо спрацювали. Тепер Женя теж завела сторінки у соцмережах. Каже, найкраще продається через Інстаграм. Коли пряники стали популярними, жінка взялася за торти. Місяць навчання на спецкурсах і вуаля! Смачного! Такий кілограмовий торт коштує десь 350 гривень. Половина йде на продукти, решта – прибуток. Прийшов час і мені взятися за справу, бо так по гостях на тортики ходити можна безкінечно. Але за це, на жаль, не платять. Я вирішила варити мило. Рецепт знайшла теж в інтернеті. Для мильного виробництва мені знадобиться основа – дитяче мило без хімічних домішок, кава і аромамасло. Дитяче мило нарізаємо ножем і відправляємо плавитися на водяній бані. Це може зайняти навіть кілька годин, тож запасіться терпінням. Потім в розплавлену основу додаю каву. Здаю секрет, використовувати можна вже заварену каву. Вона в милі скоріше для ефекту скрабу, ніж для запаху. І крапаємо аромамасло. Добре мішаємо і розливаємо в силіконові форми для випічки. З них зручно буде діставати вже готове мило. Тепер все це має застигнути. Лишаю до завтра. Ну ось момент істини. Буду мило продавати. Розкручувати сторінки в соцмережах довго, тож я вирішила нести свої вироби прямо на Андріївський узвіз. Buy a present for your wife. It's handmade, I made it. It's for shower with coffee. 20 гривень. I have lots of coffee.
souvenirs. Який жадібний турист. Невже невдача? Чудовий весняний подарунок для дружини. Мило скраб. Handmade. Надає молодості шкірі, радує душу і чоловіка гарним запахом кавова. Пожалуйста. Беріть, будь ласка, який на вас дивиться. Дякую. І тут торгівля поперла, аж поки не лишився останній шматочок. Купіть мило, я навмисно для вас залишила. Handmade з кавою. Позбавляє зайвих кілограмів і зайвих стресів. Так, нюхайте. Ой, яку ціну? 20 гривень всього. Продавала по 25, в останній лишила для вас за 20. Ну, давайте. Сама собі не вірю, але 6 шматочків мила я продала за 1 годину. Але скільки я заробила? Рахуємо. Мило дитяче по 3,50, 3 штуки. 10 гривень 50 копійок. Кава уже заварена безкоштовно. Масло пачулі 40 гривень, але я використала лише кілька крапель, тож на першу партію пішло гривень 5. Всього я вклала 15,50. Вторгувала 120 гривень, тож мій прибуток 104 гривні 50 копійок. А якби наробила більше мила, то цілком могла б заробити і кілька сотень, всього за 2 дні. На тиждень можна заробляти до 1000 гривень. А взагалі прибуток можна отримати з чого завгодно. Нині в моді прикраси ручної роботи, вишиванки, пироги і навіть виготовлення свічок. У вас є хобі? Продайте його! Це круто і прибутково. А вже завтра я розповім, чи реально заробити взагалі не виходячи з дому, з допомогою комп'ютера і кулькової ручки. Не пропустіть!